Далі новини з закордону. Проєкт закону про протидію ворожим кроком з боку Росії представили у Сполучених Штатах. Про це повідомляє посольство України у США. Документ зокрема передбачає санкції проти Москви за кібервтручання в американські президентські вибори 2016 року, а також за анексію Криму та військові дії на Донбасі. Крім того, згідно з проєктом, цитую жодна державна установа Сполучених Штатів не повинна вдаватися до дій, які можуть бути трактовані як визнання. Ня влади Росії над Кримом кінець цитати.